хочу зупинитися і познайомити вас, як говорить чернігівська поетеса Раїса Обшарська, із яскраво променистою дівчинкою. Юною поеткою, яка хвилює душі ніжним та чудовільним ароматом свіжого подиху та шукає себе у калейдоскопі власних поетичних творів. Доброго дня, шановні учасники семінару. Я Огренко Ольга Васильівна, учениця 9 класу Чернігівсько-Волянської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. На жаль, я не зможу бути присутньою на вашому зібранні, тому що з 26-31 вересня братиму участь у 4-му етапі Всеукраїнської олімпіади з біології, яка цьогоріч проходить у місті Луцьку. Щороку я приймала активну участь у різних олімпіадах та конкурсах, зокрема предмети сонячний, геліантус, лелека. Неодноразово ставала переможцем. Зокрема, у 4-му класі нагороджена дипломом 3-го ступеня за обласний етап конкурсу імені Петра Яцька. У 5-му класі за участь у обласному етапі конкурсу «Найкращий відео про сучасну дитячу прозу» було нагороджено дипломом 3-го ступеня. У 7-му класі нагороджений дипломом 2-го ступеня обласного етапу конкурсу «Безпека в житті, життя безпеці». У 8-му класі нагороджений дипломом 3-го ступеня обласної олімпіади з біології. У цьому навчальному році стала переможцем конкурсу імені Тараса Шевченка, а також здобула 2-е місце у районному етапі олімпіад з хімії та правознавства, 3-е місце у районному етапі олімпіад з історії, 1-е місце в районному та обласному етапі олімпіади з біології. У лютому місяці, як член Великої академії наук, захистила роботу у секції агрономії і отримала диплом 3-го ступеня. З 2-го по 8-й клас нагороджена похвальними листами за відмінні успіхи навчання. Але крім навчання, є в мене ще й захоплення. У вільний час люблю читати, вишивати, займатися бісерографією. Люблю життя і все прекрасне. Те, що ніколи не мене. Вірю в добро, що не погасне. Майбутнє, що молитве. Кожного прожитого дня напишу свою історію життя. Моя історія часто вливається у поетичні рядки. Декілька моїх творів, як слухача Малої академії наук України, було друковано у альманасі «Пробуки на два», виданого у 2014 році. А сьогодні хочу презентувати свою збірочку, яка називається «У пошуках себе». Мої перші вірші побачили світ, коли мені було 8 років. Тому читав навіть тут і перші спроби вшивання, і твори мені самі зовсім недавно. Це книжечка «Віконечко в житті». Про пустощі дитячі бажання, про віру України майбуття, на світле щастя і радість сподівання. Нехай читач замилиться на мить у своє дитинство, безтурботний, щирий, і на остаток смішка забронить від спогадів про час той щасливий. Пливе життя, мов віченька цюрчить, воно людині тільки раз дається. Хай радість вам приносить кожна мить, а все задумання завжди дається. За передмову до моєї першої збірки хочу висловити щиру подяку письменниці Обшарській Раїсі Володимирі. А також дякую моїм батькам, вчителям, методистам за науку і підтримку. Шановні учасники семінару, ви вічно закон засиваєте в душі. Я щиро бажаю всім вам вдячних учнів. Хай будеться щастям і достатком хати. І будь душа лиш на радість багата. Щоб ви здоров'я міцне усім мали, а люди вчительський труд поважали. І щоби коровець золотої пшениці завжди красувався у кожній світлиці. Бо так небагато для щастя нам треба. Щоб сонце світило і змирнуло небо. Щоб Господь Всевишній кожну хвилину благословляв українську родину. Дякую за увагу. Ми поаплодуємо її батько, поаплодуємо і побажаємо перемоги на олімпіаді з біології. Ви бачите оцю збірочку, і Оля разом з батьками, вона вирішила презентувати цю збірку і подарувати для кафедри